Мої вітання, час контакту, гість студії, кандидат на пост президента України, лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко. Вітаю вас. Вітаю. Пане Анатолію, спершу про події в Криму. Все ж нині там неспокійно, ситуація продовжує ставати все більш нестабільною. Як ви оцінюєте дії влади і, власне, як оцінюєте антитерористичну операцію? Влада повинна генерувати спокій, розум. Своєчасно прийняти рішення, доведене до кінця. Крим, зараз ми бачимо, як бурлить. Вже, до речі, ті, хто дуже хотіли в Росії, вже наїлися Росії. Вже мами починають думати, а як же їхнє чадо буде служити в Чечні, чи десь там на Далекому Сході вже відправляють. Кримських татар ображають, ми бачимо. Крим здали. Це не Путін його взяв, це українська влада своєю бездіяльністю його здала. На Сході зараз ситуація складніша. З одного боку, Путін намагається її підірвати, дестабілізувати, засилає туди диверсантів, російських офіцерів з російською зброєю. Вони вбивають наших людей. З дуже великим запізненням почалася антитерористична операція. З дуже великим запізненням. Тим не менше, вона правильна. Треба набратися терпіння. Я, як офіцер, не хочу зараз критикувати дії військових, хоча не завжди вони ефективні. Скоріше, порадив би. Найперше, закрити врешті-решт кордон. Щоб не було через кордон проникнення нових сил, нової зброї. Бо це ганебно, коли броньований джип Жириновського пролітає кордон спокійно, або луганський новий атаман туди-сюди їздить. Це неприпустимо. А друге, працювати все-таки на випередження. Тому що не допустити захоплення будівлі або міста – це набагато ефективніше і більше збережено життів, ніж потім зброєю звідти їх викурювати. Я хотів би, щоб ці пропозиції врахували ті, хто керує зараз операцією. Чи не провина це, власне, Служба безпеки України? Ви сказали, що потрібно було діяти на випередження. Чи працює у нас якось розвідка? Все ж таки, якісь дані мали бути про плани Путіна щодо сходу країни? Ви знаєте, не тільки розвідка, журналісти вже криком кричать і показують, отут буде, тут буде. Я був у Луганську, прямо на моїх очах здавали Луганськ. Тому що ті терористи-сепаратисти оголосили, о 14-й годині ми починаємо і захоплюємо. Почали і захопили. Всі були попереджені. Місцева влада, включаючи силовиків, центральна влада, включаючи силовиків, і я їх попередив, але не тільки я. Тим не менше здали. Я бачу, дуже серйозний буде розбір польотів після завершення всіх цих подій, коли ми заспокоїмо Схід, коли путінські чоботи відійдуть від кордону. Тому що дехто з найвищих керівників, я думаю, так роки на 15 вже накрутив собі, не віддаючи вчасно накази і потім створюючи ще більші проблеми. Починаючи від Тручинова. Я 2 тижні тому був у Миколаєві і розмовляв з полковником Мамчуровим. Уже і мої земляки його знають, цього офіцера, це командир авіаційної бригади в Більбеку. Питаю, як же так сталося? Він мені говорить, 29 лютого, коли бригада авіаційна вже була оточена російськими диверсантами і під вогнем снайперів, під прицілом, він отримав наказ Генерального штабу здати збройний склад під охорону караулу. Він офіцер виконав наказ, але з чим залишилися його підлегли, ми бачили, з прапором і з гімном України. Такі речі прощати не можна, це зрада. Наскільки мені відомо, ви мали розмову з паном Турчиновим і мали поради йому, чи дослухалися вони до вас, чому так сталося, що вони вас, колишнього міністра оборони, офіцера, не почули? Якби дослухалися, Крим був би наш, не було б тих проблем. Не було б такого загострення, але то вже пройшли. Чому не дослухалися, чому навіть не призначили на той же пост міністра оборони, я вам скажу, тому що Гриценка вони бояться більше, ніж Путіна. Тому що я скажу правду в очі і не дам красти. Я думаю, що це головна причина. Подекуди ваші опоненти говорять, що ви робили якісь радикальні заяви, мовляв, що якби був Гриценко нині при владі, то була б там майже не війна. Що ви скажете на такі закиди? Ну, це недобре люди говорять. Ті, хто мене знають, знають, що я врівноважена людина. Приймаю продумане рішення, довожу її до кінця, за саме складних обставин. Для того саме, щоб не було війни, треба показати рішучість намірів. Тому що коли
розказували з Києва, стоять не провокувати, стоять не провокувати, а ми бачимо, чим там все завершується. От зараз, їдучи до вас, новина вчорашнього дня в Луганську, міліція обласна просто взяла і звільнила приміщення, переїхала в районний центр, віддала приміщення для самопроголошеної міліції Луганська. Що це таке? Хто так діє? Вже 2,5 місяці нова влада керує країною. Команда Юлії Тимошенко на чолі з Турчиною. Як так можна? Люди, вони відчувають, що влади в Києві немає. Вони починають думати, а як нам себе вберегти? Особливо це ж Луганськ-Донецьк, це шахтарський край. Я сам виріс в шахтарській сім'ї і в місті Ватутіна, де зараз проживає моя мама і частина родичів, там навіть називався Шахтінський посілок, там, де ми жили, шахта 4 біс і так далі. Я знаю психологію людей, шахтарів. Вони врівноважені, спокійні, впевнені в собі, ризикові. Їх важко вивести з себе. Але отакими діями влада виводить їх з себе. Що говорять люди, наскільки песимістичні чи оптимістичні їхні настрої і чи є паніка серед населення? Я не хотів би, щоб ми загострювали там, де не треба загострювати, тому що насправді відсотки 80 мешканців Донбасу – це люди, які просто хочуть того самого, що хочуть у Черкасах, в Катеринополі, в Лисянці, в Золотоноші, в Звенигородці, в Маньківці, в Умані, всюди. Вони хочуть робочого місця. Вони хочуть доступної медицини, доступної освіти. Вони хочуть, щоб суд приймав рішення і для бідного, і для багатого справедливі. Вони хочуть, щоб на міліції можна було покластися, а не вона навпаки шугала і кришувала кримінал. Вони хочуть, щоб була впевненість, не було цього стресу, який зараз, який влада замість того, щоб заспокоїти людей, привести в порядок, вона також шарахається туди-сюди, істерика. Так не можна. Тому з цими людьми абсолютно нормально налагодити діалог. Ясна річ, на сході є царьки. От і всі Ахметові, Клюєви, Азарови, Пшонки, шахтні генерали, які розкрадали Донбас. З тими говорити нема чого. Тільки з людьми. Як ви ставитесь до заяв політиків, зокрема переважно західних, про те, що потрібно сідати за стіл переговорів з сепаратистами, з Путіним? Чи буде дієвим от така формула? Ще раз повторю, розмовляти треба з людьми, пояснити, хто їх розіграв, знаходити порозуміння і знайдемо. З Путіним нема про що говорити. Це Путін віддав наказ оцим мерзотникам, це не офіцери, тому що збройна боротьба має певні закони. Заборонена міжнародними конвенціями навіть, я вже не кажу про етику, про мораль, прикривати військових жінками і дітьми. Це тільки мерзотники. Це Путін сказав 50 днів тому на прес-конференції. Я хочу посмотреть, як українські воєнні будуть стріляти в жінок і дітей, ідучих в першому ряду. З Путіним нема про що говорити. З диверсантами, які прийшли на нашу територію, вбивають, розрізають животи, зупиняють заводи, не дають дітям ходити до школи. З ними нема чого говорити. Їм треба дати час. Склали зброю. Ні, знешкодили на цьому все. Саме так діяла би Чехія, Британія, Америка, Туреччина, Литва, Франція, будь-яка держава. Те саме, до речі, робить Росія постійно в себе, буквально в ці дні. Говорити треба з людьми і треба їм пояснити. От повторюю, Ватутіна, де живуть мої батьки, там вже було купа шахт, комбінати, брикетна фабрика, вугільний розрив. Багато було робочих місць, процвітало місто. Зараз повністю депресивне. Тікають, шукають роботу аж до Португалії, туди чи кудись в інші країни. Це ненормально. Ці питання турбують. Схід так само, як і центр. Поїдьте в Тернопіль, там ви зробіть ще більше, ніж в Донецькій чи в Луганській області. Значить, треба цим займатися. Це ключові проблеми, і їх треба вирішувати саме економічного характеру. Заспокоївши врешті-решт Схід і показавши армію зуби, що Путін відійшов і наморочив голову. Зрештою, хто більше впливає на обороноздатність країни? Міністр оборони, президент, парламент чи хто? Ключова фігура – президент. Він же верховний командувач. Він за все відповідає. Так записано в Конституції.
Зрозуміла ваша відповідь. Чому після Майдану, який відсторонив фактично Януковича, люди все ж залишаються невдоволеними? Це, напевно, пов'язано з якимись економічними проблемами чи лише з відчуттям, що немає безпеки і стабільності? Як вважаєте? Тут кілька аспектів. Ну, економіка. Коли долар так от стрибнув, це ж ясно, що влада не впорується. Тому що дехто каже, у мене нема доларів, мовляв, ну нічого страшного. Люди повинні розуміти. Я хотів, щоб земляки це розуміли. Коли піднявся долар, це означає, що піднімаються ціни на медицину, на ліки, які стають людям недоступні. Піднімається ціна на бензин, а через бензин на всі інші товари, тому що це доставка і так далі. Тому влада повинна займатися економічний блок, економікою. Війна не все спішить. Одні організовують оборону, інші повинні працювати. Чому люди невдоволені? Тому що на всіх майданах вони хотіли не просто жити по-новому, як там пишуть, а жити по-новому чесно, без обману, без фальші. І коли вони бачать, отам призначають міліціонера, чи прокурора, чи губернатора, людину, яку і близько не можна до влади підпускати, яка погрязла в бізнесі, в порушеннях закону, і це після Майдану, люди того терпіти не хочуть. І це, до речі, всюди. Я об'їхав всю країну. Я бачив таке в Рівному, в Луцьку, в Луганську, у Львові. Усюди люди невдоволені. І тому вибори дають шанс обрати першу людину в країні, яка очистить, врешті-решт, цю владу. Але ключове тут, насправді, я вам скажу, щоб земляки зрозуміли, відділити бізнес від влади дуже швидко. Люди чомусь забули, ну, схильні, мабуть, забувати. Що таке було правління Януковича? 3 місяці тому 6 мільярдерів сиділо в уряді. Сам Янукович, його син, стоматолог, мільярдери. Що вони нам розказували, коли прийшли до влади? Ми мільярдери, ми крупні владельці, ми знаємо, як створювати робочі місця. Вся країна буде в робочих містах, построїмо нове підприємство, вернемо заробітчан, наше населення увеличиться до 50 мільйонів. Ну і людина, яка звикла лише брати собі прибуток, а так бізнес влаштований, незалежно від прізвищ, будь-хто, тільки отак, то вивернути руки, щоб потім роздавати, воно не виходить. Оскільки не годуй лева, хижака, він на травку не перейде, він буде їсти тварин. Це природа. Навіть якщо він вже з'ївся, 5 зебр йому поклади, він все одно травоядним не стане. Хтось думає, що от багата людина прийшла до влади, і вона вже не буде красти. І вона вже сита, задоволена. Ми бачили, от тільки 3 місяці тому, от і всі 6 мільярдерів сиділи в уряді. Я хотів, щоб люди розуміли, бізнес і влада – це різні справи. От я не маю бізнесу, не маю жодних компаній, не маю тим більше зарубіжних офшорів, зарубіжних рахунків. Мені легко вимагати по всій вертикалі того. Як тільки пішли мільярдери, мільярдери, сотні мільйонери і так далі, і потім мільйонери ж на рівні села, селища, міста, тоді людям не залишиться нічого. Оце небезпека. Ви насправді доволі скромно живете. Ми про це з вами говорили. Ви розповідали, що ви маєте квартиру в Києві і бачили, всі бачили черкасці, зокрема, про те, як скромно мешкає ваша мама у Ватутіному. Це ваша принципова позиція? Чи ви з тих людей, які справді для того, щоб бути щасливим і задоволеним життя, потребують малого? Ну, так виховали і моїх батьків, і вони, і вчителі, і командири виховали мене. Я хочу ходити з прямою спиною. Спілкуватися з людьми чесно, щоб мені тиснули руку, а не жбурляла каміння навздогін. Тому мама живе в Ватутіному, в тій самій квартирі, де жила і 30 років тому. Там перший поверх, фактично хрущовка і так далі. Пенсія, як у всіх. От. Мій молодший брат Віталій в Умані працює, водієм на станції швидкої допомоги. Ну, дехто питає, що ти не міг збудувати там батькам якийсь котедж такий під Києвом, чи брата влаштувати там, коли був міністром, яким заступником, чи щось. По-іншому виховали. Я вважаю, що принципи кадрової політики не повинні базуватися ні на кумовстві, ні на партійних квотах. Оцю область віддамо удару, там, оцю область батьківщині, прокуратуру свободі і так далі. Неприпустимо. Професійність, моральний стандарт і патріотизм, український паспорт і більше ніякого. Це важливо.
Я вже якось питав, ще раз запитаю, ви кумів моїх знаєте прізвище? Ні. І ніхто не знає. І слава Богу, тому що не кумовство процвітало, коли я був в парламенті чи в Міністерстві оборони. Професійність. Ми не знаємо ваших кумів, але ми майже всі знаємо ваш номер телефону, знаємо, де вас знайти в інтернеті, зокрема в соціальних мережах, блог, сайт. Це така політика відкритості, це теж ваша така принципова позиція, чи ви просто по-іншому не можете? І наскільки мені відомо, всі свої пости ви пишете самотужки, тобто без різноманітних піар-служб і прес-служб. Чи так це? Це не політика, це життя. От свою виборчу програму я писав власноруч, сам. Я хотів би, щоб решта кандидатів те сказала. Коли я пишу щось в інтернеті, то це пишу я. У інших кандидатів пишуть прес-служби. Мій телефон, справді, він не просто розміщений в інтернеті. І був розміщений в інтернеті, коли я був міністром оборони. До речі, дотепер дзвонять, хоча вже 7 міністрів змінилося. Він прямо у виборчій програмі вказаний. На виборчій дільниці. Ніхто інший того не зробив. І мій номер телефону не змінюється вже 14 років, з того часу, як я купив першу мобілку. Це просто природа, нормальне життя. Тому що коли влада зачиняється, коли вона чоботом відштовхує людей, от тоді знову починають згадувати про Майдан. А заради чого? От спробуйте зараз дозвонитися комусь із міністрів. Я бажаю вам успіху. Не вийде. А коли я був міністром, дозвонювалася. І я шаную тих людей, які зараз в дуже складних обставинах вони попереджають, отам ідуть якісь війська, передайте воєнним, щоб вони не загинули. Отам якісь лиха твориться, допоможіть, чи можу допомагаю. Така природа. Так само виховуємо дітей, нас їх четверо. Почула вашу відповідь. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Контакт» гість студії кандидат на пост президента України, лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко. Про котеджі ми теж з вами говорили, повернімось до цієї теми. Всі ми бачили Межигір'я, і це, напевне, лише верхівка айсбергу. Як вважаєте, чи справді вкрадені державні кошти можна повернути? Це не питання можна чи не можна. Це треба зробити. Люди по-іншому цього не сприймуть. Треба, щоб влада була зубаста. Не на полусонутих спілкувалася з Америкою, там, з Британією, з МВФ, а справді відстоювала український інтерес. Досить тої ганьби, коли гроші Лазаренка за 15 років так і не повернули. Його вже арештували, засудили, тим не менше гроші там. Американці, британці, швейцарці повинні так само жити морально. Ми їх змусимо це робити. Вони знали, що гроші Януковичів, Азарових, Клюєвих і так далі, вони там. Вони цинічно заплющували очі. Ці гроші працювали на їхній економіці. Створювали там робочі місця. А не тут на Черкащині чи ще десь по Україні. Це неприпустимо. Тому гроші повинні бути повернуті. Врешті-решт, якби ці гроші повернули, нам не треба ваших кредитів. Ми впораємося самі. Не можна прощати, коли прийшла банда, буквально банда смотрящі, розікрали країну і потікала. Їх знайдемо, гроші повернемо, потім їх повернемо і засудимо. Це буде абсолютно справедливо. До речі, заговорили про Європу і Сполучені Штати. Як ви оцінюєте їхні санкції щодо Путіна? Чи справді вони дієві? Послів їм за санкції, але то не зупинило Путіна від захоплення Криму. А я хочу, щоб кожен тримав своє слово. Якщо Британія і Америка письмово дали гарантії, що країна буде цілісною, забезпечте. Розмови там, стурбованість, глибока стурбованість, дуже глибока стурбованість. То мало цікавить. Сухий пайок, спасибі, але не забезпечили. Тому я вважаю, що і тут Україна навчить весь світ тримати слово. Тому що дуже легко вони забрали нашу ядерну зброю, залишили беззахисними. Папірець нам залишили з гарантіями, де ті гарантії? Тому треба так само жорстко розмовляти з Америкою, з Британією. Дякую за відповідь. Заговорили про кошти. Все ж, який ваш план, як забрати в олігархів кошти? Ми бачимо, що вони нині посібники Путіна і за кордоном, і втікають, тобто немає на них якоїсь управи. Все ж, як їх змусити повернути гроші в казну? Ну, перше, люди повинні усвідомити те, що я говорив уже. Бізнес окремо, влада окремо. Як тільки бізнес з владою переплітається, ото біда.
Як тільки крупний бізнес з крупною владою переплітається, тоді крупна біда, так як ми бачили це під час правління Януковича. Я не знаю жодного крупного бізнесмена, який, побувавши у владі, не переплутав свій власний інтерес із державним. Якщо знаєте, скажіть, я таких не знаю. Ні на рівні мера, ні губернатора, ні міністра, ні прем'єра, ні президента. Це природа бізнесу – працювати на прибуток. Нема в тому нічого поганого. Нехай працює, створює робочі місця, виробляє продукти, сплачує податки. Все чесно, нема проблем, я підтримую. Але на Банкову нема чого йти. В уряд нема чого йти. В парламент нема чого йти. Влада – це окремо, тому що влада повинна працювати для 45 мільйонів. Бізнес, така його природа, він працює для свого підприємства, для своєї корпорації, для своєї родини власників. Оце треба усвідомити найперше. Як тільки усвідомимо, тоді ми зрозуміємо, як діяти з олігархами. Я не президент, я кандидат в президенти, тому зараз пропоную, не вимагаю, добровільно половину своїх грошей віддати народу зараз. Добровільно. Чому? Країні важко. Країна в небезпеці. Люди живуть в страху, в стресу постійно. Нема робочих місць. Зашкалює долар, падає гривня. Особливо, хто, не дай Боже, брав кредити, коли гривня була 4-5, особливо то взагалі біда. У них забирають квартири, забрали все, що можна. Люди смс-ками чи просто приносять гроші, перераховують на армію. Може, досить? Досить? Ви, шановні панове, мільярдери, олігархи, починаючи від тих, які йдуть президенти. Доларовий мільярдер Порошенко, доларовий мільярдер Тігіпка. І далі за списком Ахметов, Фірташ, Коломойський і так далі. Ви заробили свої гроші на нашій землі, витягуючи з неї ресурси, не доплачуючи насправді громадянам по зарплаті, виводячи гроші в офшори. Зараз саме час підтримати країну. Половину віддайте. Так зробили вже 100 американських мільярдерів. В спокійній, ситій Америці, але там теж є проблеми. І з медициною, і з освітою, і з усім. Дійте зараз. Бо розказувати балачки, бла-бла-бла, розказувати, що ми там з народом будемо жити по-новому, як завгодно і так далі. Зробіть це, люди зашанують. Інакше нема довіри. Як ви збираєтесь сприяти розвитку підприємництва? Можливо, якось зменшити податковий тиск чи розширювати їхні права? Як саме? Ви вже почали його відповідати фактично. Вам треба йти в президенти. Ну, перше, як мінімум, держава не повинна заважати. Вона зараз заважає бізнесу. От сюди запросить будь-якого підприємця і він нам розкаже. Понад 60 контрольних органів, які морочать голову. Один з них, я давно вже зареєстрував проєкт, номер 2083, до всяких виборів, скасувати, ліквідувати податкову міліцію. Це 1,5 мільярда гривень уже допомога, щоб потім не розказували казок. Зекономлені гроші, які йдуть на утримання цієї структури, підуть і дитині війни, і мамі-героїні, і ветерану, і інваліду і так далі. Бо зараз їм розказують, що немає. Друге, не буде тиску на бізнес. І ще одне, я хотів би, щоб земляки подумали. Повірте мені, я це знаю точно. Якщо зараз закрити, отак от, заплющивши очі, третину, а то й половину контрольних органів, просто на ключ, нікому про це не сказати, повірте, ніхто не замітить. Більше того, здихнуть з полегшення. Тому що вони абсолютно не потрібні. Це тільки довідку дай, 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 заплати, заплати, заплати. Друге, от будьте здивовані, понад 2,5 місяці працює нова команда. Могла би так от за один день скасувати угоду з Кіпром, яку Янукович провів, завдяки чому десятки мільярдів виводяться на Кіпр з України. В офшорні зони, де менші податки. Чому уряд цього не зробив? От у вас є рахунки на Кіпру? Уявлю. Да. Спробую. У мене теж нема. Думаю, сотні тисяч людей, які нас дивляться, у них також нема. А в кого ж є? Все ті ж до болі знакомі лица, граждані олігархи. От знову влада підіграє їм. Ось чому, повертаюсь до вашого питання, недовіра. І ось чому бізнес, який прийде у владу, він так само залишить угоду з Кіпром. А я її скасую. У мене нема там рахунків. Це зло для нашої країни. А олігархи, мільярдери від того щасливі. І вони йдуть у владу. Оце таке хочу, щоб зрозуміли. Жити по-новому чи жити по-новому чесно? Фальшиво. Як? Визначимося, фальшиво чи чесно? Я хочу, щоб жили чесно. Тоді не буде
Плаче Ярослав не від уряду, немає грошей дати туди, туди, туди. Та у вас буде море грошей. І для підтримки підприємництва, і для підтримки школи, і для підтримки села і так далі. Оця фальш, вона дістала вже. До речі, про село заговорили. Люди там нині бояться, що в умовах кризи влада запровадить ринок земель. Як ви ставитесь до продажу землі? Я думаю, що влада на те пішла би, але не дозволим. Одразу скажу землякам мою позицію. Ніякої купівлі-продажу земель не буде. Це обман. Обман вас. Я знаю, що таке земля. І мої батьки постійно працювали на землі. Родичі. І коли в 92-му році припекло, тоді от окупона, карбованці, гуляла все, інфляція страшна. Я, будучи підполковником, кандидатом наук, не міг прогодувати сім'ю. Тому від Києва на 200 кілометрів відстані під Звенигородщину, під Звенигородкою є село Неморож, купили хату-розвалюху, і там 41 сотка землі. І ото від жуків, кропить, сапать, закручувати, консервації, вижили. Я знаю, що таке земля на стратегічну перспективу. Якщо людям зараз нав'язати купівлю-продаж, навіть продасть бабця там, за 20 тисяч гривень свій гектар, то коли долар так от гуляє, то ті 20 тисяч скоро будуть кусок велосипеда. Ми пам'ятаємо, як коробка сірників коштувала 20 тисяч. Вже забули? Категорично не можна продавати в умовах кризи будь-що, що вартує. А земля – це найдорожче, що в нас є. Не буде купівлі-продажу. І маю питання щодо того, як поставились ваші рідні, син, дружина до вашого наміру йти в президенти. Чи підтримали вони вас, чи були у вас якісь, можливо, певні сумніви? Не просто. Скажу, як позитив, підтримали. Але з великою тривогою. Вони знають мене, знають, що я віддаюся роботі повністю. Вони переживають вже зараз, під час виборчої кампанії, мене практично не бачили. Я більше спілкувався з людьми, з вами, журналістами, ніж з родиною. Вони знають, що країна в дуже складній ситуації, і це треба буде від мене надзусилля, психологічні, фізичні, тобто небезпека особисто, для того, щоб впоратися. От коли на початку кампанії заїхав Батутіна до мами, вона сказала, вона мене знає, коли тебе оберуть, синку, людям буде спокійно і безпечно, тобі буде важко. Так що так. Я глядачам хочу нагадати, що сьогодні з нами Анатолій Гриценко, кандидат на пост президента України та лідер громадянської позиції. Я дякую вам за розмову і маєте хвилину для того, аби звернутися до глядачів, до своїх земляків і сказати їм слова, напевне, підтримки. Шановні друзі, земляки, я впевнений, у нас все вийде. Країна в складній ситуації, але вона не катастрофічна. Нам треба скористатися можливістю чесно і відповідально поставитися до влади. Я беру як кандидат в президенти на себе величезну відповідальність, ризик і особисто. Я хотів би, щоб кожен з вас так само взяв на себе відповідальність. Президент, якого ми оберемо, це не тільки він вестиме країну вперед. Це кожен з нас, хто віддав йому голос, до того долучився. Я хочу, щоб ви відкинули ту істерику, яку часто насаджують. Давайте швидко бігом у першому турі, бо буде війна. Повірте мені, як професіоналу. Буде чи не буде війна, залежить не від того, перший, другий чи 15-й тур. Від планів Путіна раз, і друге, від готовності країни тому протидіяти. Як дружини обирають. Не будь-яку чи заміж вийти, будь-за кого, а вийти так, щоб потім жилося нормально, впевнено. Бажаю мудрості. Дякую вам за розмову, за ваші відверті відповіді. Глядачам нагадую, що сьогодні з нами у програмі «Контакт» був кандидат на пост президента України, лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко. І дякую глядачам за те, що вони були з нами, дивилися впродовж ефіру. Сподіваюся, що невдовзі ми знову побачимось. Щасти! Дякую вам.